Від п'ятої ранку прочани йдуть під Волочиським районом. Серед паломників – одеситка Катерина М'ясковська. До Почаєва йде п'ятий рік поспіль. Мені здається, що хресна хода – це така колективна, дуже сильна молитва, в якій всі одне за одного просять. В першу чергу за мир у всьому світі, щоб у нас, дай Боже, налагодилося все, щоб ми усі були здорові та щасливі. Ми дуже щасливі, тут зовсім не важко, важко здається лише збоку, а насправді дуже круто. Учасники прощі зупиняються в селі Гнилички під Волочиського району. Тут їдять, моляться та відпочивають. Паломник Олександр з Миколаєва розповідає, що взяв з собою в дорогу. Палатка. Це палатка, пістилка, так званий каремат, спальний мішок. З їжі ми не беремо з собою нічого, тому що люди нас, слава Богу, зустрічають. Ті, хто не може піти хресною ходою, вони нас зустрічають і годують, забезпечують їжею, провізією, як такою, для того, щоб люди пройшли. Тобто нам нічого лишнього з собою нести не потрібно. Лишнього з собою нести не потрібно. Слава Богу. Воскресним днем, брат. Я вже бачу. Служба доставки. З воскресним днем. На прощу приїхав киянин Тимур. До Почаєва йде разом з друзями. Вірвіми, серафіми, архангели, моліті Бога, Бога святая. Коронавірусу ми точно не боїмося. Коронавірусу ми не боїмося. Йдемо тільки з позитивними думками. Думаємо тільки про краще. Обов'язково пройдемо в наступному році. Кожного року. І всім рекомендуємо очищатися фізично та духовно. Фізично і духовно. Далі паломники йтимуть Лановецьким, Збаразьким і Кременецьким районами. До Почаївської лаври планують прийти у вівторок, 25 серпня. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.